ты чудо. Так, и забирайте. 38. Хочете за 30-ку заберете цю? Ну давайте. Так, щоб мені не... За 8 гривень за мінус. Щоб не мучився, так? Так, за 30-ку. Забирайте його. Ви будете жарити її чи що? Варить. А ви додаєте, коли зварите трошечки її? Ми варимо. Ви чуєте? Додаєте курячої приправи трошечки. Угу. Ой, таке добре буде, ви чуєте? Нічого. Я поняла. Ну, а це рівно 100, дай. Вибирайте, коли спеціально. А слина? Поняла. Тварда. Тварда слина? Что еще? А два пыльника. И 15 гривен. 35. Груша обрыв. Сейчас я буду выйти. От було, так. Ні, не ноги, тепер я тут. Що, світ покушає, як положено. Подожди, не треба по корм скажу. Ні, я піду по корм. Дайте мені 6 або 5. Нема, вибачте, нема. А треба до мене цей? Ну, піду, піду. У мене теж вже цей. Дякую. Не так. Ну, пішли, я глянув там карпок. Це ви шнурки зажавуються, у мене... Це там більше буде. 635. От кинься там кілограм. На 50 гривень. А, хорошо. На 50 гривень. Груша, яблоко, що там? Вибирайте. Ось це пробуй тут. 50 Thank you.
це в мішкові. Thank you.